Czy perfekcjonista sestry Anny, jaka mała konferencję do nas, ja mam tę świadomość, że mnie już nie bohato, zależy się, żeby skazać pro błażenną sestrę Martę Wiecką. I dumał, co taki ja zrobił sestrą, że mnie tak wystawili dzisiaj. No chciałbym dzisiaj zwrócić uwagę na dwie takie rzeczy, jakie powiązane z życiem, ze świętością błażennej sestry Marty Wieckiej. Pierwsze, kiedy sestra, wizytatorka poprosiła mnie, żeby dzisiaj powiedzieć, pierwsze, co mnie tak przyszło w głowę, proszę, podumał, Boże, ja chodzę po tych samych ulicach, po jakich chodziła błażenna sestra Marta. Ja modlę się w tym samym chramie. Ja spotykałem się z ludźmi, z jakich przodkami spotykała się błażenna sestra Marta. I ona była świętą. Ja bym od razu zgadał też tę podziwę z życia Mojseja, kiedy do niego Bóg promówił w tym kuszu, jaki gorył, i każe Mojseju, zdjmij sandały, tomu, że ziemia, na jakiej ty je, ona święta. Ona święta. Dla Mojseja, ja думаю, ona nie była świętą. Ja думаю, że on думав, że ona prosta проклята dla niego. Скільки йому треба було натрудитися, шукати, ходити з тими вівцями і шукати пасовищ води, берегти їх від якихось тих вовків чи львів. Для нього та земля була проклята. Але Бог каже, ця земля святая. І вона тебе, твій народ, доведе до землі обіцяної. Я думаю, що часто ми podobni jak ci Mojsej. Ci owieczki parafialne tak chodzą za nami, postojno coś chociaż. W naszych wspólnotach jest taki koluci, takoż terni. Kiedy podjdziemy, tak od razu tam gdzieś poranemy. Nasze niedzielne pożertwy, jak ci wysokie krenicy, ciężko tam coś nabrać. I tak zdaje się, że no ця земля проклята, але вона свята. Я колись почув такі слова, що кожного дня Бог дає повноту благодаті для того, щоб ми були святі. Кожен день наповнений Божою благодаттю. І я так собі подумав, ми служби відправляємо чи молимося про потрібні благодаті. Вони є. Я думаю, більше треба молитися про те, щоб ми були відкриті на ті діяння Бога, щоб ми були відкриті на ті можливості, ті благодаті, які Бог нам дає. Свята Марта була святою, тому що любила, тому що цю любов проявляла. Знаєте, в нашій формації, чи то в семінаріях, чи в наших домах таких законних, головне не є то, щоб ми вивчили там літургію, як відправляти, як руки складати, як розкладати, відправити похорон, як посповідати. Але головне – це формація нашого серця. Ясне, важливе також і знання, важливе також, щоб ми красиво ту літургію звершували. Але головне – це формація нашого серця, щоб воно було чутливим, щоб воно було милосердним, щоб було люблячим, щоб було таким серцем батьківським чи материнським. Це головне. І друга річ, на яку хотів би звернути увагу, святий Вікентій досить часто і до сестер милосердя, і до нас отців, місіонерів, казав про те, щоб ми любили своє покликання. Любіть своє покликання. І він, якби основну таку причину, каже, тому що Бог його вам дав. Ви не заслужили на нього. А приймаючи те Боже покликання, ви в своєму житті можете робити то, що робив ваш Спаситель. І дійсно, кожна сестра, яке б не було згромадження, кожен з нас виконуємо то, що робив наш Спаситель. І сестра Марта також цінувала своє покликання і любила його. Коли мала отримати цю одежу сестри милосердя, коли закінчила вже семінарію, пише такі слова:
U toj moment, kiedy ja poczuła ci słowa, się otrzymają odeżu, doczek miłosierdzia, ja podumała, że Bóg zdjęcnił moje pragnienia, pro jakie ja mriała z juności. I ja wyczuła radość u swoim sercu razem z wdzięcznością i lubowią do Boga, jaki zwolił obdarowaty mnie niegodną taką wielką błagodatą, że z Jego dopomogą ja matymu szczęścia służyć w zgromadzeniu na Jego sławu ta korzyść moich bliźnich. I projawem tej lubowi do swojego poklikania były jej odnosiny do chorych, do biednych, do tych, jakich pracowała. Dzisiaj sestra Anna kazała pro to, że praktycznie w każdej lekarni lekarze czy ludzie, jakie tam pracowali, wyczerpywali, że ona osobliwo odnosiła się do biednych czy do tych chorych, jakie tam były. Była takim świadkiem. Ja думаю, że багато людей, дивлячись на неї, бажали бути такою, як вона є. Я думаю, що кожен з нас неодноразово відповідав уже на запитання отче чи сестра, як це стало, що ви стали священником, чи ви стали монашкою. Я також багато разів на це питання відповідав. І найбільше було, щоб відповісти, як був в семінарі, а потім вже менше. І знаєте, довгий час я так відчував, що це моє. Коли мене питали, як це сталося, я кажу, у мене в парафії були такі жартовні отці. Вони були такі для нас відкриті, такі добрі. Я казав, мені потрапила книжка про Святого Вікентія. Я її прочитав, мене захоплювала ця особа.